музичні партії до опери «Мадам Баттерфляй», яку написав італійський композитор Джакомо Пучині, відчувається напруга. Там все – і любов, і зрада, і смерть. Вже у п'ятницю актори оперного театру презентують цю виставу своїм глядачам. Вона про зворушливу історію кохання японки Чіо Чіо-сан і лейтенанта американського флоту Пінкертона. До прем'єри готувалися понад півроку. За цей час вони встигли не лише досконало вивчити ролі, але ще й полюбити своїх героїв, каже артист Віталій Лісковецький. Я взагалі дуже люблю цю партію. Люблю її, ну, передусім по її глибинному змісту, тому що саме в цій опері, в цій партії розкривається от, ну, синтез двох світових культур – культури європейської і культури східної. Роль японки Сузукі виконує Ольга Ус. Її рідкісне мецо-сопрано якнайкраще передає характер персонажа. Солістка ділиться, постійні репетиції її не втомлювали. Вони були в радість. Це завжди наберуть наслаждення, та поиск нових нюансів і в музиці, і в образі. Краски нові знаходіть, чувства нові знаходіть. Тому це наслаждення. Кожна мізансцена нагадує японську гравюру. Її підкреслюють костюми і навіть пластика артистів. Екзотичний одяг, світло і музика, за задумом режисера, мають підсилити емоції. Проте в театрі розкривають не всі таємниці. Деякі родзинки опери поки тримають у секреті. Тут кожен для себе зможе зробити свої виводи в житті, наскільки він правильно поступає в тих чи інших ситуаціях. Актуальна ця тема тим, що релігія, да, з якою ми рождаємося, з якою ми йдемо по житті, і її зміна, як це може на кожного людина воздействовать, влиять. У театрі кажуть, вони хочуть порадувати свою публіку. Однак на прем'єру «Мадам Баттерфляй» потраплять не всі. В касах продадуть лише половину квитків від загальної чисельності місць у залі. Все через карантинні обмеження. Тому глядачі будуть у масках, а розсадять їх у шаховому порядку. Зарабатуємо ми зараз намного менше, так як, во-первых, і посещаємось менше, і абсолютно приостановлена театрально-гастрольна діяльність. Цю оперу анонсували 4 рази, та кожного карантин через ковід змінював плани. Однак прем'єра все одно відбудеться. Артисти чекають глядачів 27 листопада о 19 годині. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».